Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Чернігів у студії Марина Лялеко. 12 вживаних тролейбусів з Європи планують закупити цього року для Чернігова. На них витратять 15 мільйонів гривень із міського бюджету. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Олександр Ломако. За його словами, найоптимальніший варіант – транспорт зі швейцарської Женеви. Сьогодні виконуючий комітет погодив зміни та доповнення до програми розвитку електричного транспорту міста на 2018-2022 роки. Наталія Гомендалі. Засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради. На ньому одноголосно погодили зміни та доповнення до програми розвитку електричного транспорту міста Чернігова на 2018-2022 роки. Згідно з ними, на придбання тролейбусів цьогоріч витратять не 30, а 24 мільйони гривень. В цьому році ми планували за 30 мільйонів купити 6 нових тролейбусів. Зараз ми, вивчивши досвід інших міст, в умовах того, що нам потрібно швидко оновлювати громадський транспорт, а у нас немає на це кошти, ми змушені йти на такий варіант, як придбання бувшої використання техніки. Ми за 15 мільйонів, тобто двічі менше коштів з міського бюджету, купимо 12 нових тролейбусів. Це низькополі тролейбуси, 18-метрові такі гармошки. Їх в місті Чернігові ще не було, але я думаю, що певні маршрути вони будуть дуже актуальні і в принципі, більше людей буде міщатися, в час пік ми будемо їх більше використовувати. Коштуватимуть ці тролейбуси майже в 4 рази дешевше, ніж нові вітчизняні, сказав Олександр Ломако. Ну, тут є ціна самого транспортного засобу, є доставка, є всі митні неподаткові процедури. Тому ми говоримо вже готовий тролейбус, який там потрапляє в Чернігів. Ми сподіваємося, що його ціна буде близько 1 200 000. Наш тролейбус, який ми купували на нашому автозаводі, він коштував близько 6 мільйонів. Найбільш оптимальний варіант, де можна купити вживані тролейбуси, розповів Олександр Ломако, це швейцарська Женева. Вони регулярно перевіряють, регулярно проводять технічний огляд, не економлять на закупівлю деталей. Більше того, ці тролейбуси перед тим, як вони там готуються до продажу, вони потрапляють на завод, який їх виробляв, і він повністю там доводить їх до ідеального стану. Ми були у відрядженні минулого місяця. Ми декілька країн відвідали, бачили ці вживані тролейбуси, вони досить в гарному стані. Країни, що ми відвідували, це Швейцарія, Бельгія. Швейцарія – це країна, яка експлуатувала ці тролейбуси. Бельгія – це країна-виробник і, власне, завод-виробник цих машин. Ми, скажімо так, тендерно, ми націлені на ці машини. Тендер на закупівлю тролейбусів планують оголосити наприкінці цього тижня, на початку наступного, сказав Олександр Ломако. 90% технічної документації у нас вже готова. І якщо все буде в порядку, то вже цього року, там навіть ближче до середини, там друга половина року, Чернігів отримує ці тролейбуси. Європейські вживані тролейбуси у 2016-му почали купувати в Івано-Франківську. В загальному 19 одиниць ми купили з 16 по 19 рік. Тобто це для нас був вимушений крок, тому що ми прийшли працювати, тролейбуси вже були, якби, в свій вік вже проходили. І тут це тролейбус-гармошки в основному, марки МАН. І так само, відповідно, є зараз на даному етапі два тролейбуси марки «Вольво» і два тролейбуси марки «Шкода» 14R. Тролейбуси МАН були придбані в країнах Австрії. Якщо на сьогоднішній день рахувати, та, тому що на момент закупівлі вони були 20-річні, надзвичайно великих проблем немає з цим. Звичайно, що можуть бути там, поки замовлять запчастину, якщо вона в Києві, то вона буде там йти 2 дні, 3 дні. Бажано купляти, якби 10 одиниць, але однотипного. Тоді для цього є легша експлуатація. Якщо досвід роботи з такими тролейбусами буде позитивним, сказав Олександр Ломако, місто продовжить їх купувати. Це дозволить оновити тролейбусний парк за 5 років. Наталія Гоман, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. У Чернігові збільшилась кількість звернень до міської ветлікарні власників собак, яких покусали кліщі. Про це сказала лікарка-ветеринар Ірина Змієвська. З чим це пов'язано та якими хворобами можна заразитися від кліщів, дивіться далі у сюжеті. На огляд до міської ветлікарні свою півторарічну бельгійську вівчарку привела Олена Степанова. Жінка каже, на вихідних декілька разів знаходила у собаки кліщів. Знімали 2 дні підряд по одному кліщу. Просто ходимо по вулиці, там, де є суха трава, навіть трава, якщо не висока, ми знаходимо. К нам чіпляються. Після прогулки переходимо, гладимо, іщемо ручками, їх знаходимо, все.
Лікарка-ветеринар міської ветлікарні Ірина Змієвська каже, звернення господарів тварин зі скаргами на укуси кліщів протягом року практично не припинялися. В березні їхня кількість збільшилась. Деякі роки буває і в лютому звертаються перші, а цієї зими дуже тепла температура, тому звертання практично не припинялись. Зараз сезонне підвищення звертання до нас з цією проблемою кліщі активізувалися. Ветеринар каже, найпоширеніша хвороба, якою може заразитися собака – бабезіоз. Це дуже швидко розвиваюча хвороба. Тварина становиться млявою, перестає їсти, висока температура, слабкість задніх кінцівок, інколи кров'яне забарвлення сечі. Все дуже гостро і мало хто не помічає цих симптомів. Помітивши ці симптоми, радить відразу звернутися за допомогою фахівців. Тварині роблять аналіз крові на виявлення зараження, далі призначають лікування. З ушка береться кров, з цього місця береться капелька крові, робиться мазочок. І відправляю в лабораторію. Якщо положительне, ми лічимо. Якщо вже вражена печінка, нирки, дало ускладнення, то рятувати складніше. Ірина Змієвська каже, вакцинації від паразитарних захворювань немає, тому радить регулярно обробляти тварин спеціальними препаратами. 100% захисту немає. Це є таблетарні форми, зараз вони самі популярні, вважаються самі ефективні. Але і деякі власники хвалять і крапельні. Також є спреї, шампуні, вони самі мало ефективні. Профілактику тварин від укусів кліщів проводить управління Держпродспоживслужби в області. Його начальник Юрій Павлішин каже, від нападу кліщів препаратами-репелентами обробляють і дрібних тварин, і велику рогату худобу. Що стосується обробки безпосередньо території, тої, де вигулюють собак, то ми територію не обробляємо, це не наші повноваження. Ентомолог Назар Назаров пов'язує активність кліщів з теплою зимою. Прокидання в окомах, так само і кліщі також, пов'язане з підвищенням температури повітря. Тому, так як в цьому році в нас була аномально тепла зима, і тому і кліщі прокинулися раніше, ніж зазвичай. Небезпеку для тварин та людей несуть паразити, що є переносниками інфекційних захворювань. До їх різновидів відноситься і енцефалітний кліщ, каже Назар Назаров. В Україні, каже, їх небагато. На Чернігівщині люди найчастіше заражаються від кліщів хворобою Лайма, каже лікарка-інфекціоніст Тетяна Жабко. Ми на сьогоднішній день є ендемічним регіоном по хворобі Лайма. Цього року, враховуючи, що кліщі фактично вони не впадали в сплячку, і враховуючи те, що ця хвороба дуже часто переходить в хронічний перебіг, то до нас пацієнти звертаються круглого року, круглий рік. На щастя, ми не бачили, не зустрічали в нашій Чернігівській області саме людей з кліщовими енцефалітами. Марина Лялеко, Роман Закревський, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Матч Чернігівської Десни проти Полтавської Ворскли проведуть без глядачів через рішення Кабміну проведення обмежувальних заходів на території України. Про це Суспільному повідомив фахівець зі зв'язків з громадськістю футбольного клубу «Десна» Дмитро Дорожко. Матч однієї четвертої фіналу Кубка України з футболу відбудеться завтра, 12 березня, на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові. Гроші за придбані квитки вболівальникам повернуть. Нагадаємо, сьогодні, 11 березня, Кабінет міністрів ухвалив рішення про обмеження масових заходів з кількістю учасників понад 200 людей. Спортивні змагання рекомендували проводити без глядачів з обов'язковою згоди на це відповідних міжнародних організацій. Як економічна ситуація в світі позначиться на економіці регіону та місцевих бюджетах? Чи можлива фінансова криза? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будуть говорити із Миколою Селенком, радником з бюджетних питань Чернігівського відділення Асоціації міст України, та Ратаном Ахмедовим, Корюківським міським головою. Дивіться о 19:20. Нагадаємо, ми працюємо наживо. Запитання ставте за телефоном 67-87-33, код Чернігова 0462. Це всі новини на цю годину. Більше інформації розкажемо вам о 19:00. До зустрічі!